адсорбційний осушувач повітря DT Group MDC-2000. Продуктивність даного осушувача становить 12,2 літри на годину або 293 літри на добу води. Повітряний потік 2000 кубічних метрів на годину. Передбачена можливість виведення гарячого повітря назовні, тому такий осушувач не буде гріти повітря всередині приміщення. Споживає 16 кВт на годину. Живиться дана модель від трьохфазної мережі 380 В. Вага пристрою складає 165 кг. Працює у широкому температурному діапазоні від мінус 30 до плюс 40 градусів. Надає можливість зменшити відносну вологість аж до 1%. Усі компоненти даного осушувача постачаються від провідних європейських виробників, що забезпечує високу якість обладнання. Спектр застосування дуже високий. Використовують складські приміщення, кондитерські фабрики, равликові та ягідні ферми, фармацевтика, виробництво кави, встановлюють на воєнні об'єкти для зберігання чи консервації техніки і обладнання, застосовують на нафтовидобувних платформах в океанах. Осушувачі повітря DT Group використовують майже у всіх країнах Європи. Це Великобританія, Литва, Естонія, Північна Ірландія, Німеччина. Також використовуються у східних країнах, таких як Палестина, Емірати, Узбекистан, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Молдова та інші країни.